Питання медичного захисту та доступу до якісних послуг охорони здоров'я залишаються одним з найактуальніших серед вимушено переміщених осіб. На Закарпатті продовжують свою роботу мобільні бригади лікарів, які виїжджають у місця компактного проживання переселенців. Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький розповів алгоритм їхньої роботи. Спершу медики збирають анамнез, з'ясовують наявність щеплень та формують список людей і необхідних вакцин. Під час наступного візиту проводять імунізацію. Таким чином, із 1140 осіб, які виявили бажання вакцинуватися, щепили вже 807. Інші отримують свій імунний захист найближчим часом. Найчастіше вакцинують дітей відповідно до віку та згідно з календарем профілактичних щеплень. Дорослі ж виявляють бажання захиститися від COVID-19, прокоментував Мирослав Білецький. За його словами, понад 200 осіб отримали на Закарпатті бустерну дозу. 55 завершили вакцинальний цикл, і ще 44 зробили перше щеплення від коронавірусної інфекції.